Ускладнений автомобільний рух на Бергівському мості через численні вибоїни та ями вже близько тижня турбує водіїв. Сніг зійшов і дорожні покриття разом з ним. От їдемо і знаємо, за що акциз платимо, за пальне і так далі, по яких хороших дорогах нам влада влаштовує їзду. Водії скаржаться на поганий стан дороги та уповільнений проїзд мостом. Щоб дороги зробилися катастрофа! Це невозможно їздити. У мене 13-й номер, та я перша заїхала в таку яму, що думала, все, конець буде. Найбістріше роблять дорогу, бо проїхати невозможно. Деякі водії піднімають великий палець догори і саркастично жартують. Прекрасно, балдієте. 130 тут не поїдеш. Чому після сходження снігу із доріг сходить і асфальт? Питання риторичне. Варіант ямкового ремонту, який полюбляє ряд чиновників, чітко доводить те, що це реальне викидання грошей платників податків. З наближенням весни традиційно тане сніг, а разом із ним – асфальт. І наші з вами гроші. Наш телеканал буде стежити за ситуацією із ремонтом доріг у різних районах Закарпаття. Тож детальніше розкажемо про це у підсумковій програмі «7 днів».